цій будівлі на вулиці Хімічній – адвокатське об'єднання «Авданк». Працівників офісу евакуювали вранці, кілька хвилин по 10-й. Після того, як охоронець побачив чужого молодика в кепці. Чоловік, мовляв, поклав щось під дерево біля головного входу, а тоді втік. Коли охоронець підійшов до черешні, він побачив там невеликого розміру мідну, таку як цеглина річ, після чого ми зорієнтувалися і викликали поліцію. В результаті приїхала спочатку поліція. На місце згодом прибули і вибухотехніки. Попередньо вони повідомили нам, що це вибухівка, тож пристрій знешкодили на місці. У поліції цей пристрій називають саморобним, та кваліфікувати його як вибухівку не поспішають. Зовні був покритий пластилін, на ньому була кнопка. Значить, на даний час вибухотехніки опрацьовують місце події, значить, встановлюється, що саме це було. Проведеним оглядом вибухотехніків, інших заборонених предметів і також предметів, пов'язаних з вибуховими пристроями, не виявлено. Поліція поки що не відкрила і кримінального провадження. Правоохоронці кажуть, спершу мусять допитати свідків, переглянути відео із камер спостережень та з'ясувати, що саме це був за предмет. Застосували службову собаку. Службова собака, ймовірно, показала, що це, можливо, є вибуховий пристрій. Але це не є 100% інформація на рахунок, тому що не можна так зразу судити, тому що це є собака. Значить, тому ми вирішили застосувати спеціальний прилад для того, щоб це знешкодити. Працівники офісу ж кажуть, молодика в кепці вони бачать не вперше. Мовляв, він часто спостерігав за приміщенням. Втім, раніше не сильно звертали на нього уваги, бо ж поруч інші офіси й житлові будинки. Вікторія Васкевич, Софія Трощук, Роман Маленький, Західнет новини.